Що ж, друзі, кількість корон в нашій студії зашкалює настільки, що перепало навіть мені. Найкрасивіший ведучий ранку на тисі. Принцес. Принцес. Ну що ж, друзі, в нашій студії вже є ціле творче сімейство, можна сказати. Знайомтеся, це Оксана Попович, учасниця конкурсу «Місіс Закарпаття», Анна Марія Попович, найкраща фотомодель України, Марія Луїза Попович, міні-міс України 2013 року та Іштван Федьо, хореограф. Нічого, що я примірила вашу корону. Доброго ранку вам. Без проблем. По чуть-чуть. Це у хлопчиків такі мають, а у дівчик такі. Нам треба помінятися. Це хлопчиків, так? Да. Мені більше це підходить. Ні, вона має на увазі, вона просто така більш стримана, а ця вже з камінням. Зрозуміло. Я відчуваю себе королем. Пані Оксана, розказуйте, звідки у вас такий потяг до конкурсів краси? Ну, ви всією сім'єю берете в них участь, напевно, окрім тата. Папа. Тато, то буде повний неформат. Ні, все почалось досить банально, з подію нас, звичайно, гуртка фотокласу, а далі вже нас просто потихеньку, один-другий конкурс нас це затягнуло. Мама, звичайно, вже участвувала, то чисто було таке наказання від Іштвана, щоб мама зрозуміла, наскільки це тяжко і не гнобила дітей за куліс постійно. Іштван вирішив просто на мені так по повній програмі відігратися, тому що я завжди, як вони кажуть, найсуворіший вчитель, я би сказала, тому що ну, їх так якби і хвалять, і сварять, але мама ніколи їх не хвалить. Мама завжди їх так строго. Ви все-таки хочете, аби діти брали участь в конкурсі краси, ви їх до цього заохочуєте, я розумію. Чи це ні, це їхнє було бажання. В перший курс ми почали займатися на фотокласі, вони почали фотографуватися. Спочатку старшенька. Спочатку почала займатися цим старшенька, Машеньки було лише 3 роки, вона також цим сама зацікавилася і почала на це все ходити, відвідувати. А далі вже це була їхня ініціатива. Ми ніколи не їздимо по конкурсах без їхнього дозволу, їхнього бажання. Я їм показую, нам багато пропонують конкурсів, але ну, є багато конкурсів, від яких ми відмовились. Тобто їм, в них не було настрою, якогось такого натхнення. Ви їх слухаєте завжди? Так, да, звичайно, завжди. А чи пов'язуєте їхнє майбутнє взагалі з модельною кар'єрою? Це лише залежить від них. Вони зараз дуже багато чим займаються. Маріка займається ще художньою гімнастикою, танцями. Вони займаються обидві дизайном. Анічка в нас художниця дуже талановита, вона малює багато, також дизайнує. Це все залежить від них. Тобто, якщо вони це собі виберуть в основний напрям, звичайно, ми лише це будемо отримувати. Анічка, розказуй нам про свій перший конкурс краси. Мій перший конкурс був в Києві. Я дуже турбувалася. Я не могла переживала. Я не знала, що робити, але потім вийшла на сцену, ну і заспокоїлася трохи. Тобто тобі на сцені комфортно. А чим все закінчилося? Ну, закінчив, що мене нагородили, других теж також нагородили. Ну, класно. Було багато подарунків, всі були щасливі. А чим тобі взагалі подобаються конкурси краси? Що мене бачу по телевізорі і ще моя корона позичає. Ну, звичайно, я бачу, не може не подобатися. Тут просто дуже багато нагород. Я принцеса і королева. Принцеса і королева. Що це за нагороди оці, що ви нам принесли? Оця з квіточками, то теж також Машина, бо вона йшла сама на конкурс «Міні міс Перлинка», а я ні, бо то будь для маленьких діток. Іштван, ти був задіяний у конкурсі «Місіс Закарпаття», я розумію. Да. Розкажи нам трішечки про цей конкурс. Здається, він проходив чи не вперше? Да, це був перший конкурс на Закарпаття. Тобто в Україні він вже проводиться, і благодаря нашим мукачівським друзям і не тільки, ми вирішили взяти на Закарпатті такий конкурс красоти. Мені було дуже цікаво прийняти в ньому участь. Я дуже благодарен тим людям, які дали мені можливість поработати з дівчатами, мамами, жінками в цьому конкурсі, тому що це був, безусловно, новий опит в моїй житті, тому що все время я, ну, перед цим конкурсом, я вже займався багато років, десь 92-го року вже, можу так сказати, минулого століття. Вот, і ситуація така, що я все працював або з дітьми, або зі студентами, або з школьницями. Вот. А тут как бы уже зрелые, взрослые, создавшие себя уже женщины. Вот. И мне просто было интересно, как будет работаться с ними.
И вот. Як з ними працювалося? Ну, ви знаєте, я рассчитував на те, що все-таки вони як-то будуть більш серйозно відноситися до цієї роботи. Не можу сказати, що хуже. Ну, у одної була постійна якась сесія, у другої потрібно було поїхати кормити свого дитину. Коротше, у них теж були свої приколи. Тобто, якщо у студенток, є, опять же, свої екзамени, свої пари, свої зачети, то там хоча б можна договоритися з преподавательським составом і зробити так, щоб їх відпустили з пар. А вот с тут мамами нужно... договориться невозможно. Сложно было, потому что, ну, понимаете, там были бизнес-вумены, которые должны были ходить на работу. Ну, в общем, вообще было все классно. Ну, але самі конкурси, вони відрізнялися від тих конкурсів, які ми бачимо на звичайних конкурсах? Ви знаете, конкурс конкурсу рознь. Вот. Я очень благодарен вашему этому вопросу, потому что раньше была, знаете, такая постсоветская поговорка: фильмы бывают хорошие, плохие и индийские. Вот. Конкурсы красоты так же самое, на мой взгляд, и не только, думаю, многие со мной согласятся, конкурсы красоты тоже отличаются между собой. То есть очень важно, кто его организовывает, важно, зачем его организовывают. И, безусловно, вся та начинка, вся та команда, сами участницы, как идет подбор, безусловно, эти люди, которые поддерживают этот конкурс, то есть это спонсоры, это очень важно, потому что недавно я присутствовал на одном конкурсе красоты, я очень долго смеялся. То есть бывает по-всякому? По-всякому. Пані Оксана, тепер мені цікаво от, про ваш досвід. Це, я так розумію, ви вперше брали участь в конкурсі. Дуже плачевне. І хто знає, було два нервові зриви, було стільки істерики, тому що ну, я звикла завжди бути за кулісами, махати кулаками, там, шипіти, давай роби краще, ти вмієш, давай. Тобто, ну, а тепер потрібно було вам краще. А тепер потрібно було мені, як виявилося, цього взагалі не вмію. Тобто, тепер якщо... діти шипіли на свою маму. Діти мені настільки там і кулаки показували. Вони мені показували з залу, що мама посміхається. Як виявилося, посміхатися настільки тяжко, мама не могла. Мама робила такий волчий оскал, він знову пропадав. Ну, тобто вони мені висказали геть все. Марійка після конкурсу дуже розстроїлася, вона мені висказала всі свої фе, що мама, в чому ти була винна, що це твої були помилки. Ну, дуже було тяжко, чесно. Анечка, як ви підтримували маму? Ну, ми кричали дуже сильно, мама, мама. Ну, а ви там давали їй якісь поради, що мама так ходи, мама так, там потрібно... Так, ми вже уливку показували, вона так. Ми вже казали, піднімемо. Вони вчили мене вдома, дефіле, квадрати. Показували прическу поправу, ми показували, просила дефілю, а вона все не прощала. Вона серйозно не слухала. Мене більше, чесно кажучи, знаєте, що цікавить? От як у вас, ну, зрозуміло, на сцені це одне, підготовка, там потрібно виступити. Як от в реальному житті, чи відкладає якийсь відбиток те, що у вас вдома дві принцеси живуть, і чи не складно з ними, ну, просто... Спілкування? Ну, не тільки спілкування, взагалі, от в домашньому, повсякденному житті, скажімо так, поза конкурсом. Ні, я би сказала, конкурси, вони їх закаляють, вони стають більш самостійними, звичайно, вони стають більш розкуті. Тішими в плані якогось там товариства, в них з'являється багато друзів. От Анечка, вона в нас була більш така замкнута. От я, в принципі, це була одна з причин, чому ми почали їздити з нею спочатку по конкурсам, для того, щоб вона стала більш товариською такою, компанійською дитиною. І от їй це дуже допомогло, вона зараз з легкістю спілкується зі своїми однолітками, навіть дітками, які набагато старше за неї. Негативного конкурс краси нічого не приніс? Ну, ви знаєте, ми просто вже навчилися фільтрувати, які конкурси краси позитивні, які конкурси краси негативні. Ніщо, я думаю, зараз згадаю зразу негативні конкурси краси. І ми зразу такі конкурси просто вже убираємо від себе і йдемо лише на ті конкурси, де, наприклад, відсутній макіяж, де дітки залишаються дітками, де от повністю розкривається не лише їхній зовнішній вигляд, а й внутрішній світ також. Анічка, як в школі, коли дізналися, що ти стала, ким ти стала найкращою фотомоделлю України? Як друзі, поставились до цього? Поставились. Ну, у мене є подружка, ну вона каже, що я буду моделлю, вона заздрить мені, а хлопці рот відкривають. Напевно, дуже багато хлопців, прихильників з'явилося, які бігають за тобою, так? І портфель носить. Вже чотири. Вже чотири? О, все. Ой, ну, Марко, от вона слава. От так. Вона слава. Так, Марічка, в тебе теж? У Марічки, Марічка теж. Тебе теж хлопці за тобою бігають? Ти ходиш в школу? Ще ні? Ні-ні. Ти ходиш школу? Слава Богу. Але ти стала переможницею в конкурсі талантів.
Ну, на міні-міс Україна було декілька переможниць. Були окремо переможниці в кожній своїй віковій категорії. І там було, якби, ну, у нас розділені маленькі дітки, середній вік і старші дітки. А окремо було три титули, які вибиралися повністю з усіх учасниць трьох вікових категорій. І один з цих титулів – це був міні-міс Україна талант. Ну, а що за талант був? Ой, талант був, це в нас дуже постарався Іштван, у нас був шикарніший номер, який вбив просто всіх членів журі. У нас настільки було приємно, там весь зал просто стояв в оваціях. Вчора було також інтерв'ю з нашими членами журі з «Міні-міс Україна». Вони відмітили всі, що Маша – це її була головна, їхня була головна фаворитка. У нас був номер Чарлі Чапліна, який почався з «Чарівної перлинки». Ми ставили його, по-моєму, за 4 чи за 5 днів перед перлинкою. А вже далі Іштвану муза йому прийшла, і він придумав Чарлі Чапліна трансформувати в Майкла Джексона. До яких конкурсів зараз готуються ваші діти? Ну, Анічка зараз бере такий, так сказати, перерву. Нам дали деякі поради члени журі, і ми зараз займаємося посильно хореографією, тому що Анічка трошки закинула бліц, не дуже хотіла цим займатися, їй більш подобалось малювати, але, як виявилось, члени журі, як кажуть, не дураки, вони це зразу відчули, побачили по її рукам, що в неї хореографія, от, ну, як мінімум, вже рік відсутня. Ми додаємо зараз хореографію, і також у нас Анічка любить дуже оперний спів, от, ми зараз шукаємо собі викладача і хочемо ним зайнятись. Ми вже співпридумали номер таланту на наступний рік. Ми хочемо прийняти участь у міні-міс Україна, тому що Анічка в цьому році приймала участь в міні-топ-модель України. Але все-таки ми хочемо на міні-міс Україна і вже зі своїм, так сказати, новим номером таланту і вже знову піти по цим всім тропам. Я буду співати «Аве Марія». Ну, ти ж не розказуй одразу всі секрети. Ну, потім ти прийдеш, це по секрету тільки нам. Ні, вона поки не заспіває, бо ми лише ставимо голос. Тобто... Ну, потім. Ні, потім, як вона за це все поставиться, звичайно, заспіває. Питання до Іштвана, мабуть, і до вас, пані Оксано. От що потрібно для того, аби перемогти у конкурсі краси? Це харизма, чи це там хореографія, чи це там якась яскрава зовнішність? От що є головнішим? Ну, я думаю, ви все в місті зібрали правильно. Тобто, в першу чергу, ну, як вам... Ну, зовнішність не завжди грає роль, як казав дитячий конкурс. Так, так, я думаю, що не завжди, так. Дело в тому, що... Я вообще очень так осторожно отношусь к этим конкурсам красоты, особенно к детским. Почему? Потому что в первую очередь родитель, мама, должна настроить своего ребенка на то, что не факт, что ты выиграешь. Ну, да, щоб то не було потім потому, травм. Це може бути дитяча травма. А у нас, мені це не треба робити, вибачаю, що перебиваю. Іштвана, у нас який не конкурс, вони завжди вважають, що вони переможниці, і вони навіть не акцентують ніколи уваги на тому, яку корону вони отримали, найголовнішу, чи, ну, чи менш таку важливу. Тобто, ну, взагалі, нас це питання ніколи не піднімалось, мені не треба було їм це пояснювати. Ну, і потім, звісно, безусловно, потрібно настроїти дитину на те, що все-таки вона йде такой, в бой. То есть она должна понимать, что не надо слушать никого со стороны. Ты настроить ее на то, что ты самая красивая, самая лучшая, у тебя обязательно все получится. Безусловно, должно быть хорошее, сильное домашнее задание, чтобы ну, привлечь внимание членов жюри, чтобы была какая-то изюминка в этом. Ну и потом, конечно, работа по дефиле. То есть обязательно нам вот тоже Русин Яна помогала. З дівчинками. Яночка нам просто поставила шикарне дефіле. У нас було багато преподавателів, ну от і ті время. Моменти... І время, ще, знаєш, да, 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 надо время, тому що, чесно говоря, іноді це все було так, що я був зайнят по студійним роботам, тому що ми зараз готуємося к нашому юбілейним нескольким концертам. Вот. І то есть це все вот, очень надо було, плюс конкурс з старшими, вот. Це все паралельно, і ми вот такой між... где-то перед, то есть Маша даже приезжала в Мукачево с мамой, и вот пока старшие отдыхали, то я отдельно с Машей занимался себе в холле, то есть вспоминали номер. Я думаю, что это целая командная игра, то есть это несколько людей должно быть подключено к тому. Ну и, конечно, если ребенок сам этого не хочет, то мы просто сдадим. С Анечкой я меньше работал, вот, но с Машей было легче, потому что просто уникальный ребенок. Вот, она, у меня сработала с ней система, типа, что все хорошо сделаешь, тоді ти отримаєш цукерку. Вот за цукерку она готова. А можна солодке їсти на конкурсі в краси? Ну, а почему? А, ні, ми ж тримаємо. Нам на конкурсах і зефір, і все. І зефір, і все. Дітей треба засладити. Це не та система, ніяк у взрослих. Тут наоборот, да, у них. Машенька, будемо брати конкурсів краси? Да. Участь, да? Точно? Тобі подобається? Да. Ну на такому
впевненому так ми закінчуємо нашу розмову із такими гарними дівчатами і з їхньою красивою мамою. Ну а вам нагадуємо, що в гостях у нас були Оксана Попович, учасниця конкурсу «Місіс Закарпаття», Анна Марія Попович, найкраща фотомодель України, Марія Луїза Попович, міні-міс України 2013 року, та Іштон Федьох, хореограф. Ще вам дякуємо за те, що ви прийшли до нас в студію. Бажаємо вам гарного дня. Ну і звичайно ж, подальших перемог у всіх конкурсах, в яких ви плануєте брати участь. Більше коронок, діадем приносите. Звичайно, наш ранок продовжується. Далі ми вам пропонуємо переглянути сюжет про дивовижну жінку, яка творить просто чудові і дуже гарні ляльки.